Це приміщення арт-галереї на пошті. Кожного тижня тут організовують благодійні концерти та стендапи, а зібрані гроші відправляють на потреби військових, розповідає один із учасників стендапу Євген Королько. Люди задоволені, люди вже хочуть трошки мозком відпочити. І які вони, ну, жарти чекають в більшості щось такого, ну то як, москальню обкакати. Але я стараюся писати більше зараз не про війну, а щоб люди дійсно відпочили мозком і такі стандартні теми побутові. Ще один учасник стендапу – Слава Бу. Чоловік живе в Києві, але родом з Херсонщини. Там живуть його батьки. Розповідає, 23 лютого приїхав до них у гості. Півтора місяця жив в окупації, а потім йому вдалося виїхати. Проте батьки не покинули рідну область. Кошти сьогодні відправляємо на допомогу сьогоднішнім волонтерам, тому що там вони цього дуже потребують. Мої друзі-волонтери закупають необхідні продукти, розвозять це по віддаленим селам, посілкам маленьким, селищам, допомагаючи людям, які потерпіли, яких там вони позбавлені житла зараз або там певні продукти. Слава Бу каже, коли виїхав з окупованої області, вирішив організувати тур Україною на підтримку військових. Тернопіль – п'яте місто його туру. Загалом благодійний стендап відвідала сотня людей. Цього разу зібрали 12 тисяч гривень, каже менеджерка арт-галереї Марічка Юрчак. Два місяці тому, коли тільки стало можливим проводити якісь заходи в нашому просторі, то наші тернопільські коміки дуже активізувалися з ідеєю допомагати нашим збройним силам, переселенцям. І вони працюють без гонорару, дарують якусь радість, натхнення, піднесення нашим людям. І до нас приходить дуже багато переселених осіб. І всі зібрані кошти ми передаємо на різні потреби. Перераховуємо фонд «Повернись живим», перераховуємо цільово на потреби наших побратимів. Леся Продоус, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.